Слава Ісусу Христу! Молитва Євхаристійна. Говорили ми, що є молитов Євхаристійних в літургії Римської, Римо-католицької церкви в сьогоднішньому месалі, правда, в сьогоднішній редакції видання месалу українському, також месалі маємо 13. Ми будемо кожну молитву окремо обговорювати, але якось попробуємо сказати про загальну структуру, про суть молитви Євхаристійної. Молитва Євхаристійна – це така велика подяка Богові за діла, які Він творить. І в молитву Євхаристійну вписана також, вписаний той знак жертви, так? Тобто молитва, вона є, сама літургія, вона не тільки є знаком, може так, що далі сказав, вона не тільки є знаком жертви Ісуса Христа, а вона є уприсутненням тої жертви, тобто те, що відбувалося на Тайній вечері, те, що відбувалося на Голгофі, історично воно тут, в літургії, відбувається тут і тепер, стає присутнім, стає актуальним. Тобто така актуалізація того Божого діяння. І це дуже важливий момент в розумінні літургії. Тому молитва Євхаристійна є таким центральним моментом взагалі літургії. І вона, ми говоримо про літургію, про святу месу, так, Собор Ватиканський вчить, що вона є джерелом і вершиною всього християнського життя. Тобто до тої великої подяки Євхаристійної прямує наше життя, і з тої великої подяки Євхаристійної наше життя черпає. І якби кульмінацією тої подяки є молитва Євхаристійна. Всі молитви Євхаристійні, про які ми згадували в попередньому ролику, вони мають більш-менш схожу структуру з різними, правда, скажімо, якимись різницями, такими детальними деталями відрізняються, але напевно, кожна з них має таку вступну молитву. Коли ми, правда, звертаємося до Отця, так, то важливо, що молитви Євхаристійні, вони завжди є скерованими до Бога Отця. Потім в кожній молитві ми просимо Його про Святого Духа, правда, про того Духа, про дар Духа, який буде діяти під час, чи який вже діє, але який, про того Духа, який має перемінити ті дари наші, дари хліба і вина, які ми принесли, то й сила Святого Духа має перемінити їх в тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Тоді є той спомин того, що робив Христос, тобто спомин Тайної вечері, що Він тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб, взяв вино, сказав, беріть і їжте, це є моє тіло, учням дав, беріть і пийте, це є моя кров. Так? І це та велика таємниця віри, яка є для нас тим знаком, що Ісус Христос так залишився з нами під видом хліба і вина і залишив нам ту жертву, залишив нам той знак своєї присутності, залишив нам своє тіло і кров в знаках, в символах хліба і вина. І, власне, то ті слова Христа, той спомин діяння Христа і діяння Святого Духа, то призивання Святого Духа є, ну, для нас, людей віри, тим моментом, коли силою Святого Духа хліб перестає бути хлібом, а якби стає тілом Ісуса Христа, так відбувається та переміна, ну, в такий технічний термін транссубстанціація, тобто змінюється сутність, хліб залишається хлібом, але в зовнішніх знаках, але суть стає, що він вже є тілом Христа, і те саме відбувається з вином, яке залишається на запах, на смак, на вигляд вином, але змінюється сутність, стає кров'ю Ісуса Христа. Потім знову є велика молитва подяки, так, згадування тої єдності церкви, яка звершує ту жертву, згадування святих, ієрархії церковної, папи римського, єпископа нашого, тої єдності всіх єпископів, священників, деяконів церкви, вірних в церкві. Просимо, щоб Бог прийняв ту нашу молитву, вислухав наші прохання. Маємо можливість, що священник згадує померлих, правда, при різних нагодах, якщо є хрещення, згадується нового хрещення після тої молитви, принесення згадується, якщо є вінчання в новоодружених, якщо є миропомазання миропомазаних,
Якщо є літургія євхаристійна за померлих, згадується померлого в той момент, правда, тобто є таке зібрання всієї тої молитви церкви, то і молитва церкви, так, то в тій жертві Христа, в жертві таємниці жертви Христа на Голгофі, в таємниці жертви Христа, який жертвує себе от цю під час Євхаристії кожної, так само жертвував себе на Голгофі, на Христі, і жертвує в собі всю церкву, всіх тих, за кого Христос звершує, всіх і вся, так, десь там східня літургія про то згадує, за всіх і за вся та жертва звершується, і тому церква всіх згадує під час молитви євхаристійної. І закінчення в молитві євхаристійної, власне, є такою кульмінацією того, власне, чим є та Євхаристія, що через Христа, з Христом і в Христі жертвується Богу Отцю в єдності Святого Духа весь світ, всі і вся, живі і померлі, так, і є возношення тих дарів, піднесення тих дарів на знак тої жертви, яку ми складаємо. І в тій жертві ми єднаємося також з тою жертвою Христа. В тій жертві якби ми маємо себе віддати Христу, щоб Він нас ніс, підносив, возносив до Отця через ту жертву, якби ми стаємо учасниками життя Божого, таємниці Божого життя. То такий момент, ну, скажімо, духовний, ну, і ще завжди якось там вертаюся до практичних жестів в Євхаристії, але думаю, що про практику, як виглядає молитва євхаристійна, будемо говорити в наступному ролику. Подивіться, який запрошую. Дякую, до побачення. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.